Шановні друзі, знайомтесь, Церква Назарянина, Київ. Вічно я буду славить Його, дивного друга спаса мого. Я також являюся пастором Церкви Назаряна в місті Києві. І я хочу вас всіх привітати і хочу вас запросити до нашої церкви, яка знаходиться в місті Києві, на Вітряних горах. І це чудова можливість, чудове місце, де люди збираються разом прославити Бога, почути Боже Слово. А також це чудове місце, де ми можемо поспілкуватися, підтримати один одного, підбадьорити один одного в нашому і служінні, і в нашій вірі, нашого Господа Ісуса Христа.